у Росії готують чергові провокації. Так у Москві посилюється кампанія з пошуку громадян Російської Федерації, які негативно ставляться до війни проти України. Як інформує Цензорнет, особлива увага приділяється колишнім громадянам України та українцям за походженням. У місті проводиться поквартирний обхід групами людей, вдягненими у цивільне, які представляються співробітниками ФСБ. У мешканців з'ясовують, чи живуть десь поблизу українці, або чи хтось не здає українцям в оренду житло. Також цікаво ставляться ставленням громадян до так званої спеціальної операції. Одна з цілей вказаних дій – недопущення формування та розповсюдження у столиці Російської Федерації негативного ставлення до війни та виявлення людей, які можуть вплинути на формування незалежної громадської думки щодо неї.